Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі вівторок, 3 вересня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, яким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Наметовий табір, дозвілля просто неба. Літній відпочинок, оздоровлення юних українців. Синоптична картина краю, чи очікувати похолодання. Розпочинаємо випуск новин вівторка, 3 вересня, наступним повідомленням. Росіяни завдали удар двома балістичними ракетами по учбовому закладу і лікарні у Полтаві. Відомо про 41 загиблого. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинилися під завалами. Багатьох вдалося врятувати. Більше ніж 180 людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про 41 загиблого. Йдеться в повідомленні президента України Володимира Зеленського. Президент доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Завтра у зв'язку з подіями в Полтавській області оголошено триденну жалобу. Верховна Рада схвалила в першому читанні законопроєкт про збільшення держбюджету 2024 року на 500 мільярдів гривень. Голова бюджетного комітету Роксолана Підласа повідомила про основні зміни, які увійшли до версії проєкту, яку запропонував та підтримав комітет. Близько 115,4 мільярда гривень – скорочення видатків по обслуговуванню і погашенню державного боргу. В урядовій версії було 125,6 мільярдів гривень. Додаткові близько 216 мільярдів гривень планується залучити від розміщення ОВДП. Планувалося плюс 160 мільярдів гривень в урядовій версії. Додатково близько 100 мільярдів гривень від перевиконання видатків і зборів, а планувалося раніше 76 мільярдів гривень. Близько 12,7 мільярдів гривень – надходження від акцизів на пальне і тютюн. Близько 30 мільярдів гривень – це очікувані надходження від нових податкових змін. Скорочення, відмова від нових видатків по загальному і спеціальному фонду на 25,5 мільярдів гривень. Міноборони ввело в експлуатацію перший підземний стабілізаційний пункт для ЗСУ. Шпиталь сконструювали із 6 сталевих бункерів, оснащених системами вентиляції, водопостачання та альтернативними джерелами живлення. Завдяки сучасному медичному обладнанню, включаючи операційні блоки та реанімаційні відділення, тут можуть надавати допомогу понад 100 пораненим щодоби. Проєкт є першим кроком у рамках масштабної ініціативи, що передбачає будівництво понад 20 таких стаб-пунктів, зазначили у Міноборони. Економічне бронювання в Україні можуть ввести вже цього року, заявив голова фінансового комітету Верховної Ради України Данило Гетьманцев. За словами нардепа, це складне питання, адже такий підхід може розмежувати людей під час війни і викликати питання сприйняття серед військових, особливо в контексті демобілізації, яку наразі неможливо здійснити. Економічне бронювання може забезпечити щомісячне надходження близько 8 мільярдів гривень у бюджет, прогнозує Мінфін. Далі у нашому випуску інформація про ще одну подію. В Україні триває додаткова кампанія з вакцинації проти дифтерії та правця. Це рішення ухвалила Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, повідомляє МОЗ України. Тому в АЗПСМ краю медичні працівники проводять активну імунізацію дитячого та дорослого населення. Зараз ми вакцинуємо від багатьох інфекційних захворювань. Туди входить гепатит Б, КПК, дифтерія, правець. Ну і ще багато кашлюк, хіп-інфекцій, багато з різних вакцин. Вони коляться кожний у свій період часу згідно з національним календарем профілактичних щеплень. Про гепатит, то він вакцинується відразу в пологовому будинку, потім у 2 та 4 місяці. Якщо ми будемо говорити про дифтерію правець, це таке захворювання, яке ми вакцинуємо не тільки в дитячому віці, а й в дорослому. Воно потребує щеплення, ревакцинації кожні 10 років. Це є дуже важливо. Дифтерія правець проводиться у 2, 4, 6 та 18 місяців. Це є вакцина, куди входить протидифтерійний та правцевий антигени. У медзакладах наявні вакцини європейського зразка та у достатній кількості, повідомляє Вікторія Дулов.
вакцини є в достатніх кількості, ми можемо показати, які є наразі в нас вакцини. Для того, щоб провакцинуватися діткам, потрібно батькам зателефонувати до сімейного лікаря або прийти на прийом і може отримати вакцину ту, яка є наразі в достатній кількості. Кожна вакцина має свої країни-виробника, ми отримуємо їх різні, в залежності від поставки. Може бути Болгарія, може бути Індія, Франція. Також проводять щеплення громадянам, що потребують ревакцинації. Далі кожні 10 років ми робимо ревакцинацію цією вакциною, але уже з меншою кількістю дифтерійного та протиправцевих антигенів. Ми попереджали про щеплення, вони в нас активні. Ми розповідаємо, що вакцинація – це є захист діток, це їхнє здоров'я, це є майбутнє щасливе життя без важких ускладнень даних захворювань. Тому батьки в нас зараз осознані і вони, звичайно, вакцинують діток. Аби отримати вакцину згідно календаря профілактичних щеплень, українці мають можливість звернутися у найближчу амбулаторію чи лікарню. Алгоритм дії. Медсестра повідомляє маму дитини, дзвонить або йде до неї персонально додому, запрошує, вони мають з'явитися сюди, в амбулаторії. Пацієнти, які не мають декларації, можуть приходити теж вакцинуватися згідно їхнього графіку вакцин. Діток 75. Наразі. Наразі, так, да, по деклараціях. Загалом для захисту населення від інфекційних хвороб Міністерство охорони здоров'я планує провести декілька раундів вакцинації. За потреби медичні бригади будуть виїжджати у віддалені населені пункти, а також проводитимуть роз'яснювальну роботу з населенням. На Закарпатті відкрито 4175 нових ФОПів за 8 місяців. Частка жінок серед них становить рекордні 60%. Лідерами за кількістю нових підприємців є Львівська область, а також Дніпропетровщина. В Україні запускають експериментальну платформу житлово-комунальних послуг. Робимо важливий крок до впорядкування житлово-комунальних послуг. Запускаємо експериментальний проєкт єдиної платформи ЖКП, сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, ця система автоматизує процеси, забезпечить доступні та зручні сервіси, покращить облік споживачів, дозволить краще контролювати якість послуг. Користувачі матимуть електронний кабінет і зможуть отримати всю інформацію про управлінців, виконавців послуг, ціни і тарифи, результати розгляду своїх звернень, а також зможуть укласти чи розірвати договір онлайн, повідомив прем'єр. Працівники Буштинської селищної ради організували наметовий табір для дітей своєї громади. У таборі відпочивають діти різних соціальних категорій. Протягом тижня їх навчатимуть користуватися компасом, розводити вогнище та виживати у природних умовах. Більше за мить. Працівники Буштинської селищної ради організували наметовий табір для дітей своєї громади. У таборі відпочивають діти різних соціальних категорій з метою розвитку молоді та громади. Драйв-кей – це молодіжний табір, який придуманий працівниками селищної ради для неформального спілкування та розвитку нашої громади. Всі лідера, всі керівники цього табору є працівниками селищної ради, де молодь може спілкуватись на різні теми та розказувати, куди розвивати нашу громаду. Табір фінансується селищною радою та нашими небайдужими підприємцями, які нас підтримують. Учасників табору є можливість зануритися у пригоди, спілкування з ровесниками та відкриття нових знань у природному середовищі. Програма нашого табору дуже насичена. У нас дуже багато дітей, всі з нашої громади. Ігор у нас дуже для них багато. Є у нас волейбол, є у нас теніс, футбол, басейн, гірка водна. Вечором дивляться фільми різні, мультфільми. Вечором показують нам самі, що самі придумують, ми їм даємо завдання на вечір. Основна мета лідерів команд – допомогти дітям адаптуватися та створити дружню атмосферу у таборі. Перша, яка наша мета – це згуртувати дітей, так як вони є всі з нашої громади, але з різних сел. Тому ми хочемо, щоб вони були більш знайомі всі разом. Розвиваємо в них патріотизм, щоб вони любили Україну. Діти діляться цікаво та змістовно провели час. Знайшли чимало нових друзів, отримали багато позитивних емоцій та неймовірних вражень. Мені дуже все сподобало Драйв-кемп, тому що була хороша організація, цікаві ігри.
Наприклад, в мене є з тим досвід, і то досить було цікаво, і завжди ми очікували чогось нового, і то було. Також дуже цікава була посвята. Кемпи мені дуже подобаються наші вожаті, вони дуже позитивні люди, завжди стараються нас якось розвеселити. У нас тут є всі умови для повноцінного життя. Класно, що ми під відкритим небом завжди знаходимося. Ми спимо в палатках, які б не були погодні умови. Наші вожаті стараються нам тому допомогти, якщо. Мені дуже сподобалося проживати в наметах. Це мій перший досвід, і я дуже задоволений цим драйв-кемпом. У таборі дітей розділили на 4 команди. Учасники табору мали можливість заробляти бали за пройдені ігри та виконані завдання, які могли обмінювати на різні призи та солодощі. Наприкінці табору та команда, яка назбирала найбільше балів, виграла суперприз. Ним виявилася поїздка до міста Львів на футбольний матч та прогулянка. Візуалізацію проєкту реконструкції пункту пропуску «Ужгород-Вишня-Нємецьке» представило Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Щоб збільшити пропускну спроможність КПП, тут збудують по одній смузі для пасажирських автобусів та 4 для легкових автомобілів на в'їзд та виїзд з України, прокоментував перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Проєкт реконструкції передбачає облаштування пішохідного коридору, боксу для поглибленого огляду автомобілів – та пасажирських автобусів з однією оглядовою ямою, громадського санвузлу та автоматичного шлагбаума. Планується також відновити службову будівлю митної та прикордонної служб. За словами Мирослава Білецького, до кінця року триває виготовлення проєктно-кошторисної документації. Початок реконструкції та будівельних робіт планується навесні 2025 року. У межах співпраці з проєктом USAID «Економічна підтримка України» вже проведено низку заходів з облаштування та модернізації інфраструктури на автомобільних пунктах пропуску, зокрема й на кордоні зі Словаччиною. Дія від сьогодні розпочала тестування програми «Національний кешбек», яка передбачає 10% закупівлю товарів із спеціальною позначкою «Зроблено в Україні», повідомили у Мінцифри. Ініціатива є частиною масштабного плану уряду з підтримки національного виробника та стимулювання економіки в умовах постійних викликів, пов'язаних із війною та її наслідками. Програма має не лише заохочувати українців купувати вітчизняні товари, а й допомогти їм заощаджувати кошти в період економічної нестабільності. Механізм працюватиме у два етапи. Спочатку користувачі реєструються та здійснюють покупки, а потім отримують і використовують кешбек. Однак, як і будь-яка нова ініціатива, національний кешбек викликає безліч запитань. Низка українських аналітичних центрів, проаналізувавши програму, дійшли висновку, що вона фінансово обтяжлива для бюджету, а сам механізм кешбеку несправедливий. На Закарпатті у вересні зазвичай тепло. Теплі й безхмарні дні сприяють відпочинку як у рівнинній частині краю, так і у горах. Золотава осінь, за прогнозами синоптиків, настане в Карпатах не за календарем, а за місяць-півтора. Хоча ночі ставатимуть поволі все холоднішими, знижуватиметься також і денні температури. Детальніше про вересневу погоду та зміни у синоптичній ситуації у регіоні дізнавалася Ірина Ковальчук. Вересень на Закарпатті завдяки теплій погоді вважається продовженням літа. От і перші дні осені – сонячні і спекотні. Чи варто очікувати найближчим часом похолодання – з'ясуємо у синоптиків. Останні майже три десятки років на Закарпатті пік спеки змістився з липня на серпень. Тому метеорологічна осінь починається із затримкою у 2-3 тижні. Зараз спостерігалося надходження дуже теплої тропічної повітряної маси з Північної Африки. Уже останній місяць фактично. Майже цілий серпень опадів було дуже мало. Подекуди по території області взагалі була нестача, катастрофічна нестача опадів. Тому в нас ця повітряна маса і призвела до того, що в нас спостерігалися і високі температури повітря, і опадів не було взагалі. Сухо, спекотно та без опадів. Така погода буде на початок осені у краї, кажуть синоптики. Перша декада вересня супроводжуватиметься досить високими температурами. Є імовірність побиття добових максимумів температур на, відповідно, 4 вересня. Бо потім температури вже знижуються, тому таких рекордних добових температур ми не очікуємо. Це не абсолютні рекордні температури, а добові. Температура повітря вночі, взагалі починаючи з 2 по 10 вересня, очікується в діапазоні 11-16 тепла. Денна температура повітря ще буде 28, 32, 33 навіть подекуди градуси тепла. Починаючи тільки із 5 вересня, почне поступово температура повітря знижуватися. Тобто вона буде в день вже 24-29 градусів тепла. Щодо опадів, то
Їх варто очікувати тільки в горах, і то локально подекуди. Особливо друга половина дня, це у нас виходить 4, 5, 6 вересня. До цього часу взагалі без опадів. З 8 вересня синоптична ситуація у краї, за прогнозами синоптиків, зміниться. Очікуємо на ісландський циклон, що вплине на погоду на території всієї Європи, в тому числі і на Закарпатті. Починаючи із 10 вересня, вона буде ще трошки більше знижуватися і вже буде 22-27 градусів тепла. Так що по всій території області опади, то їх варто очікувати аж на 8-9 вірніше вересня, щоб були по всій території. Якщо нічого не зміниться, синоптична ситуація не почне кардинально змінюватися. А так до 8-9 вересня панує антициклон, тому у нас фактично суха і спекотна погода спостерігається. Теплий вересень сприятиме продовженню туристичного сезону. Погожі сонячні дні – це додаткова можливість подорожувати та відпочивати, зокрема, у горах. До Закарпатського центру зайнятості за 8 місяців поточного року звернулося 7,3 тисячі людей. З них 3073 змогли працевлаштуватися. За даними Закарпатської обласної служби зайнятості, з січня по серпень поточного року 7328 місцевих мешканців перебувають в пошуках роботи. Працевлаштувати вдалося 3073 людей, а ще 5062 отримали статус безробітного. Наразі понад 1700 людей шукають роботу. У середу, 28 серпня, під час проходження туристичного маршруту поблизу гори Піп-Іван-Мармароський Рахівського району заблукав 22-річний мешканець Івано-Франківська. Станом на 2 вересня чоловіка не знайшли. Речниця головного управління ДСНС України в Закарпатській області Наталія Батир розповіла, що про зникнення Прикарпаття повідомили його мати й товариш, з яким той проходив туристичний маршрут. Однак приблизних координатів місця, де втратив орієнтир чоловік, у рятувальників немає. До пошуків 22-річного мешканця Івано-Франківська залучили гірські пошуково-рятувальні відділення сіл Видричка та Лазащина, а також фахівців Центру безпеки громадян Солотвинської громади. Літо – найпопулярніший період відпусток, а під час війни відпочинок набуває особливого значення, адже люди більше стресують та депресують, що, відповідно, виснажує організм ще більше. Тому на відновлення сил потрібно більше часу. Медики та психологи рекомендують, навіть наполягають, що будь-який відпочинок потрібен українцям, аби продовжувати нормально функціонувати. Як відносяться до цього закарпатці та вимушені гості краю, та чи вдалося, як саме відпочити цьогоріч – дізнавалася Ірина Ковальчук. Попри війну, відпочивати та відновлювати сили треба, вважають закарпатці та вимушені переселенці краю. Адже лише так зможуть подолати стрес, депресію та бути корисним для родини і країни. І саме заради життя українців і воюють наші захисники. Необхідно якось розслаблятися, так, тому що від негативних новин ми можемо навіть і здоров'я своє загубити. Так? Відпочинок необхідний, незважаючи на війну. Хай короткий, але треба, як кажуть, перезавантаження потрібно. Звичайно, треба відпочивати. Це дуже важливо для нашого організму. Якщо організм буде стомлений, то не зможе працювати далі. Тому обов'язково потрібен відпочинок, перезавантаження. Якщо чесно, може, якщо б мене не було дитини, ми б нікуди не поїхали. Я подумала, що треба дитині на морі побути. Ось ми завдяки дитині наважились туди поїхати. Кожному потрібно відпочити, перезагрузитися, щоб в кожного були сили далі боротися за нашу країну, за наших людей. Життя продовжується і треба жити, бо інакше люди будуть заганяти себе в депресію. Да? І ми, на жаль, нічого не можемо змінити щось. Ми співчуваємо, звичайно, людям. От і в мене товариші загинули на війні, і це боляче, але життя продовжується. Ми теж не можемо себе заганяти і рідних підтримувати. Найбільше відпочивають краяни влітку, хоча локацію і програму відпочинку та оздоровлення обирають різну. Про цьогорічний літній відпочинок, як то кажуть, з перших вуст. Трошки вдалося. Зовсім трошки, хотілося б більше, але як вже є. Треба вже починати навчальний рік. От ми вже готові. На жаль, за кордон не вдалося поїхати. Ми відпочивали в межах Закарпатської області, ходили з дітками на басейн, до друзів. Гарно провели час. Вдалося відпочити. Їздили ми на море у Хорватію. Повернулися ось-ось в садочок, плануємо йти. Все добре. Це я моя. Добре.
А як ти плавала? З кругом? Холодна була водичка? Чи тепла? Холодненька. Море, море. Для мене відпочинок – це позагорати на сонечку. Я знаю, переключитися трохи від зараз реальніших подій. Подорож і побачити багато гарних краєвидів. Оце для нас відпочинок. А це за кордоном чи майже? Ну, цього року ми їздили за кордоном, минулого року ми тут відпочивали, в Україні. Ну, коли як виходить. Гарні гори, гарні краєвиди за кордоном. Так що це були Альпи. Прекрасний, недовгий, але прекрасний відпочинок. І всім того ж бажаю. Здебільшого люди обирали активний відпочинок – у топі, море та гори. Усі подорожувальники в унісон кажуть, після цього потрібен ще час, аби відійти від подорожі. Щоправда, не у всіх це вийшло, особливо у працюючих. Україна увійшла до десятки найкращих країн у медальному заліку Паралімпіади 2024. Українська збірна зараз має 5 золотих, 12 срібних та 18 бронзових медалей. Загальна кількість нагород становить 35. Водночас лідером медального заліку залишається Китай, який вже завоював 87 медалей – 43 золоті, 30 срібних та 14 бронзових. Важлива подія для Пилипецької територіальної громади, яка демонструє результати ефективної роботи стратегії розвитку гірських громад та територій Закарпаття. Тут у день старту цього навчального року відкрили нову початкову школу, де вже сьогодні діти сіли за парти та розпочали повноцінне здобуття освіти. Проєкт розраховано на 100 навчальних місць. Школа має всі необхідні зручності. Просторі класи, обладнані новими меблями та технічними засобами, вбиральні, комп'ютерний кабінет тощо. Попри війну, цей проєкт вдалося реалізувати завдяки спільним зусиллям громади та області. Значення початкової школи для гірських населених пунктів важко переоцінити. Тож консолідують результати, щоб вчасно завершити капітальний ремонт нового навчального закладу. Дякуємо Пилипецькій громаді та Віталію Пиренцю за ініціативу, ефективну роботу та реальні підходи до розвитку ключових напрямків життєдіяльності своїх населених пунктів, йдеться в повідомленні. З 24 серпня у мешканців та гостей Мукачева є можливість відвідати виставку картин місцевих художників. Тут представлені роботи на різні тематики – від патріотичних до пейзажів та натюрмортів. Детальніше про це у наступному сюжеті. У Центрі громадськості та національних культур експонується виставка учасників одного з творчих об'єднань Мукачева. Показ робіт приурочений до Дня Незалежності, але насолодитися картинами можна впродовж 3 тижнів, аж до середини вересня. Ми представили 8 або 9 там членів нашої райдуги, представили свої роботи. Пару робіт є на тему патріотичного змісту, ну і все остальне – це закарпатські наші мотиви, натюрморт, портрет і так далі. Всього у виставковому залі представлено 22 роботи 8 авторів. Художники наголошують, діюча експозиція для них дуже важлива, адже останнім часом відчувається зниження інтересу до живопису. Тому нагода показати свої роботи завжди сприймається на ура. Останні роки нас не дуже балують у Мукачеві запрошеннями на такі виставки. Спілка наша, як казав наш керівник, створена дуже давно. Вже і молоді члени є і старші, є і люди, які взагалі дають картини, але вже не можуть приходити. Нам важливо, особливо важливо для старшого покоління всякі виставки. В будь-яких залах, у будь-яких запрошеннях ми всюди би брали участь. Запрошують, ми приходимо. Патріотичні картини, пейзажі, портрети, натюрморти представлені тут у різних техніках написання. Підтримують мистецькі пориви і керівники Центру громадськості та національних культур. Це не перша виставка в стінах нашого закладу. Тут вже відбулося декілька виставок. Ми завели таку вже, можна сказати, гарну традицію. В такій камерній обстановці тут можуть виставитися художники, як правило, десь 15, 20, 30 картин. Справа в тому, що нас тут зранку до вечора відвідувачі, і ці картини не просто вони тут стоять, їх можуть побачити, полюбуватися. Люди приходять, отримали інформацію про те, що тут є виставка, і з задоволенням приходять і насолоджуються даними роботами.
Хочу сказати, що роботи дійсно чудові. Тут виставлені талановиті, дуже талановиті автори. Я не буду нікого виділяти. Я запрошую всіх, прийдіть, подивіться, і ви маєте можливість в цьому переконатися. Виставка картин наразі відкрита для всіх охочих долучитися до споглядання мистецтва. Одним із найвагоміших досягнень молоді у Великобичківській громаді було проведення в громаді благодійних заходів для підтримки воїнів 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Зокрема, провели аукціон «Купи зустріч, допоможи ЗСУ», благодійний турнір «Граємо за Україну», велопробіг з нагоди Дня захисників та захисниць України та благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Завдяки цій діяльності молодь зібрала значну суму – 110 тисяч гривень. Про це пише громада у Фейсбуці. Зібрані в такий спосіб кошти витратили на придбання генераторів та мастила для тих приладів для нічної їзди автотранспортних засобів, камери нічного бачення, деталі для ремонту військового джипу, яким вивозять поранених осіб, резинові чоботи тощо. Також за підтримки молоді в громаді діяла резиденція Святого Миколая, яка приймала маленьких відвідувачів. Кожен, хто завітав до резиденції, мав можливість поспілкуватися зі Святим Миколаєм, передати йому лист чи малюнок із побажаннями, поділитися своїми мріями та отримати від нього солодкий подарунок. В такий спосіб, втілюючи локальні ініціативи, молодь здобула власний досвід громадського активізму. Традиція щорічного сходження вихованців туристично-краєзнавчих гуртків Іршавського міського центру позашкільної освіти на найвищу вершину України Гуверлу жива. Про це пише Іршавський міський центр позашкільної освіти. У такі важкі часи для нашої країни ми знаходимо можливість дарувати дітям позитивні та незабутні емоції. Ми приурочили підйом на Гуверлу трьом значущим датам – Дню Державного Прапора України, Дню Незалежності та Дню пам'яті захисників України. В такі дні наші патріотичні почуття особливо підсилюються і сходження на вершину духу національної нації йдеться в повідомленні. Окрім пішохідної частини, приділяється велика увага краєзнавчому аспекту мандрівки. Традиційною є зупинка в географічному центрі Європи. До краєзнавчої скарбнички наших знань про рідний край ми додали екскурсію крафтовою столицею Закарпаття – селом Кваси. Тут найприскіпливіші туристи задовольняли свої смаки. З деякими родзинками квасів ознайомилися і іршавські учні. Таким повідомленням завершую випуск новин вівторка. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Бажаємо вам спокійного вечора і тільки хороших новин. Бережіть себе та своїх рідних, вірте в нашу перемогу. І побачимось на цьому ж телеканалі вже завтра. Бувайте!